Близько 230 греко-римських борців виступили в Ужгороді у всеукраїнському турнірі «Кубок Закарпаття». Вони представляли різні регіони держави. Порядка 230 учасників. Географія учасників – найсхідніша точка – це в нас Конотоп. І пішли Київ, Одеса, Жмеринка, Вінниця. Тобто майже вся Україна представлена, вся Західна Україна представлена на цих змаганнях. Мета турніру – це щоб наші діти поборолися, виявили найсильнішого, щоб тренери побачили свій результат. І етап підготовки до більш серйозніших змагань, як Кубок України, чемпіонати світу, Європи серед кадетів. Серед учасників були чемпіони України. Для них заняття греко-римською боротьбою важливе і в спортивному плані, і для загального розвитку. Я займаюся 9 років у гайдука Віктора Вікторовича. Я вибрав цей спорт, тому що він мені подобається за те, що тут є красиві китки, різні ситуації можуть бути. На мою думку, важливо займатися боротьбою, бо це виховує в нас терпіння, також це виховує в нас цілеспрямованість. І взагалі це дуже важливо для нас в загальному розвитку. У турнірі взяло участь і чимало закарпатців. Вони теж відзначають важливість заняття боротьбою та мають призові успіхи на інших турнірах. Я займаюся 3 роки. Боротьба подобається прийомами, силою, технікою. Я займаюся 4 роки і мені він дає сили, усього, медалі, кубки. У Києві я 3-е місце доставав, у Долині 1-е місце. Кубок Закарпаття стане важливим етапом у подальшій підготовці юних спортсменів. Адже конкурентне середовище на турнірі було високим. Отож і перемога ціннішою. Зокрема, і для господарів. Так, у категорії до 12 років і 28 кілограмів Нікіта Москаль посів 1-е місце, а інший представник Тячівської школи греко-римської боротьби Йосип Павлик – 3-е.